Нудота, вздуття, важкість, може бути почуття важкості під, лож... під ложечній ділянці, походу кишечника, ну може бути і послаблення стільця. Саме з такими несвятковими відчуттями прокидається чимало любителів новорічно-різдвяних гостин. Медики ж переконують, цих неприємностей все ж можна уникнути, навіть не ігноруючи застілля. Просто треба знати міру м'ясо З овочами, з фруктами, щоб з напоями типу мінеральної води, там квас, соки, а не так, що в нас холодець слідом м'ясо, потім капуста тушена й голубці. Однак мало хто може не спокуситися на смаколики, під якими вигинаються святкові столи. І якщо очі їдять все, то шлунок від такого перенавантаження добряче страждає, і йому потрібно допомогти. Це, мабуть, знає кожний пересічний громадянин України, що якщо гарно поїсти, то треба випити фестал, мізім. І ці препарати рекламуються, і всі знають, що ці вони допомагають для перетравлювання їжі. Якщо ж переїдання і далі дає про себе знати, медики радять трішки поголодувати. Можна там півдня не їсти зовсім пити мінеральні води. Найбільше це лужні. Тобто поляна квасова, лужанська, доцільно прийом препаратів антитоксичної дії після переїдання вже такого перейти до прийому більш легкої їжі в вигляді каш, напоїв, компотів, поменше жареного, гострого і кислого. Не лише жирні страви додають роботи шлунку. Як відомо, у нашій країні жодне застілля не обходиться без чарки. Тут тобі і горілка, і шампанський, і коньяк. А дехто ці напої об'єднує у небезпечні як для шлунка, так і для мозку коктейлі. Такі експерименти найбільш популярні серед молоді, кажуть лікарі. Тому після свят цвіт нації опиняється на лікарняних ліжках. У нас країна п'юща. К сожалению, Короче говоря, пацієнтів у нас вистачає, але звичайно, після всяких свят. Навіть і після Нового року, і після Пасхи, і після святкування міста, дня міста, і то в нас збільшується кількість пацієнтів. Після прийому алкоголю молодіж багато після прийому пива, як вони кажуть. Ну, а може, разом змішують. Медики рекомендують розумно вживати спиртне, адже запорука гарного настрою не алкоголь, а весела і дружна компанія.